Одеська поліція затримала 25-річного чоловіка, який організував мережу продажу канабісу. Злочинець зв'язувався з потенційними покупцями через власний телеграм-канал і торгував наркотиками в Одесі та області. Заборонені речовини він сам фасував вдома, а потім відправляв поштою від імені іншої особи. Оплату отримував криптовалютою на гаманець, який також був оформлений на чуже ім'я. Наркоторговця затримали біля одного із поштових відділень міста, куди він прямував, маючи при собі 60 грамів канабісу. Під час обшуків в оселі та автомобілі чоловіка правоохоронці виявили велику кількість речдоків незаконної діяльності. Вилучили понад 2 кілограми канабісу, банківські картки, ваги, приладдя для фасування та інші докази незаконної діяльності чоловіка. Слідчі під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення застави у сумі майже 200 тисяч гривень. За скоєне правопорушнику загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також поліцейські викрили цілу групу наркозловмисників. Правоохоронці отримали оперативну інформацію про уродженця Маріуполя, який займається збутом незаконних речовин та організовує відповідні вечірки на околиці міста. Під час однієї з нічних розваг копи стали небажаними гостями на наркопаті. Окрім вже згаданого чоловіка, на місці подій було затримано його земляків, а також жителів Одеси та Бердянська. Під час обшуків поліція вилучила більше 300 грамів канабісу, амфетамін, пігулки, екстазі, пристрої для вживання наркотиків, а також 2 автомати Калашникова та понад 400 набоїв до них. Вилучені речові докази направлено на експертне дослідження в рамках розпочатих проваджень. 2 маріупольців, що озброєні, слідчі поліції процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ще 8 осіб направили до наркологічного диспансеру для проходження медичного огляду. За результатами досудового розслідування буде вирішуватись питання про оголошення фігурантом залежності від скоєної підозри за вищевказаними статтями, а також за статтею 309 та 317 Кримінального кодексу України.